Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Пластовий рік 2019 відкрили у Тернополі. 144 школярі сьогодні посвятили в гімназисти в українській гімназії імені Франка в Тернополі. Понад 100 хлопців та дівчат взяли участь у всеукраїнському турнірі з легкоатлетичних стрибків. Понад 200 пластунів взяли участь у відкритті пластового року 2019. Захід відбувся у Тернополі біля пам'ятника Данила Галицького. Там була і наша знімальна група. О 14-й годині на Майдані Воля вишикувались пластуни. Зараз відбувається построєння лави для відкриття пластового року. У нас будуть іменовуватись розвідувачки, вірлиці, переведення новацтва в юнацтво. Пластуни-прихильники будуть іменовуватися. Захід розпочинається з молитви. Сьогодні 12 пластунів-новаків перевели в пластуни-юнаки. Вони тепер стають старшими на цілий рік, будуть їздити в табори, де будуть спати в наметах, де будуть виконувати повністю те, що роблять старші діти. 10-річній Анастасії Безпалько також пов'язали хустку. Я була в новацтві і я стала в юнацтві. Я дуже-дуже рада. Для мене пласт означає це гордість. Це я дуже ньому рада і я його дуже люблю. Тривав захід годину. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пласт створили у 1911 році, а через рік у Львові пластуни склали першу присягу, повідомила пластунка Софія Осадко. За її словами, відновили пластову організацію після здобуття Україною незалежності. На Тернопільщині відбувається 11-те всеукраїнське військове паломництво до Зарваниці. Цьогорічна проща присвячена родинам військовослужбовців. Її гасло «Я та мій дім будемо служити Господові». Участь у прощі бере близько 3,5 тисяч осіб. Це військовослужбовці та члени їхніх родин, військові капелани, правоохоронці, ветерани російсько-української війни та учасники бойових дій, курсанти та ліцеїсти військово-навчальних закладів, повідомив військовий капелан Андрій Зелінський. Це той захід, який об'єднує велику кількість українських сімей навколо їхніх захисників, навколо наших захисників. Особливої уваги на цьому заході заслуговують родини наших полеглих героїв. Батьки із цілої України, з Івано-Франківська, з Кривого Рогу, з Одеси, з Слов'янська, з Запоріжжя приїхали для того, аби тут, у цьому святому місці, спільно помолитися про вічний упокій наших полеглих захисників. Завершиться військова проща завтра о 16-й годині. 144 школярі сьогодні посвятили в гімназисти в Тернополі в українській гімназії імені Івана Франка, повідомив директор цього навчального закладу Анатолій Крижанівський. Свято провели 21 вересня, у день відродження гімназії. Як все відбувалося, бачила Світлана Лазорик. Це подвір'я української гімназії імені Івана Франка. О 10-й годині тут збираються школярі, вчителі і батьки. Очікують директора гімназії Анатолія Крижанівського. Він на свято приїжджає на тракторі. Відкрила свої двері Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка, яка стала оплотом української освіти і науки, духовності і патріотизму. Оживає наше спільне минуле під іменами Цісарсько-Королівська гімназія імені Франца Йосипа І, гімназія «Рідна школа», середня школа номер 1 імені Івана Франка, фізико-математична гімназія, а нині Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка. Лінійка присвячена п'ятикласникам. Це перший гімназійний клас. Зранку мама будила, вдягався, йшов в гімназії, трошки втомлений, але все одно це дуже велика честь для мене. Першокласників запрошують для прийняття присяги. 70 випускників вітають і вручають подарунки наймолодшим школярам. Я така рада, я тепер гімназистка і мені дали такий капелюх. Мені дали такий подарунок і моєму щастю немає меж. Роксолана Заремба – випускниця. Дівчина каже, що жодного разу не пошкодувала, навчаючись тут. Моє
гімназія – це найкраща школа, яка тільки може бути. Я її дуже люблю і я завжди буду її відвідувати. Через те, що я думаю, що гімназія – це мій другий дім. Старшокласники одягають мантії першокласникам. І ось мить присяги. Я присягаю перед майбутням здобути знання для праці і на слави, служити людям всім своїм життям. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Українська гімназія була заснована у 1898 році, повідомив директор цього навчального закладу Анатолій Крижанівський. За його словами, з 1991 року відзначають День відродження гімназії. Тут навчалися Йосиф Сліпий, Лесь Курбас, Олександр Смакула і Соломія Крушельницька. У ці хвилини на сцені Тернопільського драмтеатру імені Тараса Шевченка вистава за п'єсою італійського драматурга Альдо Ніколаї «Повернення Соренто». Постановка Волинського музично-драматичного театру увійшла до програми Всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори дебют». За жанром «Повернення в Соренто» – сентиментальна комедія. У ній задіяні три актори. Події відбуваються у пансіоні для літніх людей. Перед виставою наша Анжела Шова поспілкувалася з режисером-постановником, заслуженим діячем мистецтв України Михайлом Іляшенком та актором Юрієм Воронюком. Вистава про самотність людей старшого покоління, яка властива з огляду на вік у різних суспільствах, в різних країнах, про те, як молодше покоління не розуміє старшого покоління, про якусь незатишне існування у сьогоднішній такій дуже незатишній атмосфері. У виставі грають актори, яких дуже давно знає тернопільський глядач. Ми дружимо театром дуже давно. Тут зайняті актори старшого покоління. Тому що є глядач, який пам'ятає і любить цих акторів. Юрій Воронюк у виставі виконує роль Ліберо Бока. Ось що він розповів про свого героя. Я, звичайно, молодший, ніж він є, ніж Бока. Ну, але ж ті переживання, які він переживав, ну, все-таки в якійсь мірі я їх розумію. У мене теж є діти і внуки є. Ну, трошечки, звичайно, не таке відношення, як у нього. Внуків і дітей до нього. Але я його розумію. І ну, було цікаво і тяжко працювати над цією роллю. Сценографію вистави «Повернення в Соренто» здійснила Ірина Попандапуло. На сцені Волинського театру ця п'єса йде з минулого року. Понад 100 хлопців та дівчат взяли участь у всеукраїнському турнірі з легкоатлетичних стрибків, повідомив організатор змагань Євген Кармелюк. Турнір, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Олега Семераза, відбувся на центральному стадіоні Тернополя. Далі у сюжеті. У програмі турніру – легкоатлетичні стрибки у висоту, довжину та потрійні. Анастасія Гончар з Червонограда стрибає у довжину. Їй 12 років. Цим видом спорту займається 2 роки. Я стрибнула 4 рази, це стрибки в довжину, і я стрибнула 3,91. Мені подобається бігати і стрибати. 13-річна Ліля Клячківська з Червонограда виконує потрійний стрибок. Потрійний стрибок треба стрибати з правої на праву, тобто на одній нозі стрибати, потім перестрибувати на ліву і відштовхуватися і стрибати в пісок. Коли я розбігаюсь, то я думаю, що я зараз зроблю заступ, а коли зупиняюсь, то не можу далеко стрибнути. 10-річний Матвій Кармелюк з Тернополя стрибає у висоту. Хлопець розповідає, чому займається стрибками. Стрибав у висоту і мій тато, і мій дідусь. Я захотів їх перевершити. Мої результати, максимум я стрибав, це 1,30 м. Сьогодні 1,25 м. Тернополянину Матвію Чаушу 13. Він переможе чемпіонату Європи зі стрибків у висоту серед хлопців 2005-2006 років народження, який відбувся 9 вересня у Чехії. Його рекорд – 1,68 м. Хлопець розказує, як потрібно тренуватися, щоб показати високий результат.
Там настроюєшся, що ти можеш взяти, головне далеко відштовхнутися, закласти дугу і прогнутись. Тоді ти візьмеш і все вийде. Треба закачувати стопу, щоб не травмуватися, тренувати стопу, щоб була відскочувала гарно. У всеукраїнському турнірі з легкоатлетичних стрибків взяли участь хлопці та дівчата з Тернопільської, Хмельницької та Львівської областей. Змагаються вони у 5 вікових категоріях, розповів організатор змагань Євген Кармелюк. Самі молодші – це 8 рік і молодші, 6-7, 2006-2007 рік, 5-4, 2002-2003. І дорослі, абсолютно, 2001 і старші. В стрибках висоту досить високі показали, от той же самий Чауш, це для його вікової групи. В Україні, будемо говорити, ну, можна вигравати українські змагання з таким, так, з таким заходом. У нього, от, напевно, на сьогоднішній день по його віку найкращий результат серед тих українських спортсменів. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Переможцями змагань стали Марія Олійникова, Христина Стефанишина, Олександр Хома, Матвій Чауш, Дмитро Чорнота, Сергій Крук і Андрій Гуменський, повідомив головний суддя Євген Кармелюк. Олег Семерас – це заслужений тренер України. У 1984 році він першим із легкоатлетів Тернопільщини виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Особистий рекорд – 8 метрів і 15 сантиметрів. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення цього вечора. Більше новин переглядайте на нашій сторінці у Фейсбуці або на сайті UA Тернопіль. На все добре!